Мен с Виталиком идем на горячий источник. И смотрите, какая красота там. Тюбе є. О, трачок там запарковали наш. Все. Все, ми з Віталіком взяли тюбу. Зараз йдемо по річці ганяти. Отак, не, як люди віддихають. Диви, але то там мені там опасно, диви. Мати моя отримує. Баба, гіпіш. Що, ідемо туди? Можемо, але йдемо туди. Мама. Мені страшно. Йой. Диви. Йой-йой-йой. Віталіка, зараз срак немає його. Я боюся вже. Ну, хоч порядом, щоб я бачив. Попа піднімає. Та піднімає срак. Ай, камни, камни. Это булавник. Не знал я, кто тебе. Я хочу в порядке двигать, ребят. Warm water. Oh, yeah. He's got a ball. Come on. Yeah, don't get away. Ой, крас. Ти знаєте, кого вперед, як я будемо разом їх? Зачекайте. Пересісти. Ти хочеш, щоб я виліз на маршрутки на посеред дороги? Другий раз сягнути. We're about to get picked up by this thing right there. Hey, we have the bracelet, what's up? There's room for us!